Гамза, кандидат історичних наук, докторант, заступник голови Тернівського болгарського товариства імені Івана Вазова, консультант постійно діючого наукового семінару у місті Бургас Болгарії, що розглядає комплексні проблеми Чорноморського регіону. Також володіє тернівським діалектом, який є для нього рідним, та сучасною літературною болгарською мовою. Так, і зустрічаємо нашого гостя в гостях. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, вже бачимо слова, але перш ніж перейдемо до їх вивчення, дізнаватимемось етимологію цих слів, значення. Хочеться спитати, взагалі, болгарська мова, наскільки вона зараз актуальна в місті, в світі, як її вчать, і взагалі, от розкажіть трошки. Спершу хотів би сказати, що давня болгарська мова стала першою слов'янською мовою, під яку було підведено літературну основу і, власне говорячи, самі літери великими братами святими Кирилом і Мефодієм. А отже, вона стала тією лінгвістичною основою, платформою, на якій були сформовані потім інші слов'янські мови, зокрема українська і російська. До речі, День слов'янської писемності і культури в Болгарії є державним святом. Святих Кирила і Мефодія особливо шанують. Я хочу сказати, що нещодавно повернувся з Болгарії, де побував на подвір'ї Кирилиці за допомогою і завдяки подружжю Нелі і Ангела Пандаклійські. Мені вдалося подивитися унікальний музей саме слов'янських літер. Отже, Болгарія, слов'янська писемність і кирилиця, якою ми користуємось, це речі абсолютно неподільні. Так, і ми вже бачимо, є у нас сьогодні 5 слів, які ми будемо вчити цілий тиждень. Давайте розпочнемо з першого. Не хочу читати, щоб не зробити якогось неправильного наголосу. От пропоную вам його озвучити і сказати, от що воно значить і звідки воно походить, і як часто його вживають в Болгарії. І так розпочнемо із альфа і омеги. І з першої цеглинки будь-якої мови – це слово. Дума. Дума. Так звучить. Угу. Слово. Дума. Так саме дума. Угу. От. В Болгарії ви можете почути. Става дума. Тобто йдеться про. Декілька, дві-три думи. Тобто два-три слова. Угу. Няколко думи. Тобто декілька слів. І так часто ви можете саме ці вирази чути і зустрічати в Болгарії. До речі, етимологія цього слова, яке характерне для нашої української мови, за фасмером, пов'язана із готським та німецьким походженням «домс», що означає у перекладі «міркування». А хотів би сказати, що в тернівському діалекті існує навіть таке дієслово, як «думам», яке вже втрачено в сучасній літературній болгарській мові, що означає дослівно говорю, розповідаю, кажу. Дума. Запам'ятали, слово означає, знаєте, спочатку думаю, ну, українська дума, там щось дума. Так, ми знаємо, що в Україні дума – це жанр народного мистецтва, народна пісня. Так, наступне слово у нас є «живот» или «живот». От, прочитайте, бо не можу. Абсолютно правильно, ви вперше прочитали. Ага. Просто «живот», так? «Живот». Але справа в тому, що семантика цього слова у нас і в болгарській мові різна. Болгарський, вона має свої першопочаткові витоки і означає «життя». Життя. Так, означає саме життя. І пов'язана саме з давньославянською, давньоболгарською, яка врешті-решт стала церковнославянською. І тут згадується відома молитва. І весь наш живот Христу Богу придадим. Отже, передамо наше що? Життя. А що стосується частини тіла, живіт, так? То це вже похідне, таке, яке пов'язане із животом і життям. Так, зрозуміло. Тепер, якщо ви почуєте, що вам сказали «живот» або щось спитають із цим словом, то ви будете знати, що то питають про ваше життя. Так. Так, здрав'я. Ну, здрав'я, я думаю, всім зрозуміло, але ось теж його трошки прокоментуйте. Хочу прокоментувати це слово, яке теж характерне для української, російської, інших слов'янських слів. До речі, воно має достатньо давню свою етимологію за відомим дослідником Фасмером і походить від давньоіндійських двох слів, яке означає «су-дерво», «с-дорово» або «с-драве». Тобто «су» означає «хороший», «добрий», а «дарво» – до речі, як болгарський так само звучить, це дерево. Добре, хороше дерево – це є що здоров'я. А болгарською мовою – здраве. Те дуже популярне, але ще частіше ви почуєте «на здраве», тобто на здоров'я, щоб ви були здоровими. Коли ви будете в будь-якій компанії і у вас буде тривати застілля, обов'язково багато разів буде лунати «на здраве».
Причому треба обов'язково у вічі дивитися своїм приятелям, mm-hmm. так, які зараз поруч із вами за столом знаходяться, і бажати саме це – на здраве. Кратко, лаконічно і водночас про це говорить. До речі, слова «живот» і «здраве» дуже пов'язані. Дуже популярне в Болгарії побажання, яке звучить так – «живот» і «здраве». Життя вам і здоров'я. От зараз побажаю. Живот і здоров'я вам, мої любі, так, щоб життя вам та здоров'я, щоб все було добре. Так, наступне – обіч. Обіч, правильно? Так. Так. Це вже слово дещо не схоже на попередні три. Дуже так? не схоже. От, але дуже популярне в болгарській мові. Означає симпатія, так, подобається. От, причому може вживатися як до людей, обічам теп. Тобто ви мені дуже симпатичні. так. Ну, з іншого боку, ви можете почути такий вираз, як «обічам сладолед». Тобто, мені подобається морозиво. Солодкий льод, сладолед. Сладолед. Теж обіч. Ага. От. Має теж давнє походження і пов'язана із східно-кавказським саме походженням слова «обіч». Угу. До речі, болгарська мова є синтетичною. Крім загальнослов'янської платформи, вона містить багато в собі тюркізмів, конвергентних форм, східно-кавказських і так далі. Це круто. І останнє – хора. І останнє – хора. Дуже перекликається з українським хор. Так. Так, дійсно, це колектив, який спільно виконує певний вокальний твір. Так. От. Але це для нас так сприймається хор. Хора – люди. Угу. Отже, це група людей, які об'єдналися саме таким чином. І це слово має етимологію вже грецьку. Означає дослівно в перекладі «хорос» грецької мови – «груповий танок». Груповий танок. Mm-hmm. До речі, «хоро» – «хора» – це люди, а «хоро» – це самий популярний танець в Болгарії, якому навчають ще самих дитячих років, дитячого садку, і танцюють його всі. Тому туристам, які планують завітати до Болгарії, радив би передивитися на Ютубі і інших каналах, що таке хоро, і навіть спробувати його станцювати. Да, і спробувати станцювати на землі у Болгарії, я думаю, так. Хоро, так, запам'ятали. Так. Отже, у нас є 5 слів. Дума, так згадую слово. Живот – це життя, здрав'я – здоров'я, обіч – симпатія, і хора – це люди. Запам'ятовуємо, тому що наші журналісти будуть ходити тиждень по вулицям Миколаїв, перевіряти, чи запам'ятали ви ці слова, щоб ви їх вивчили добре, і будемо потім підбивати в кінці тижня підсумок, наскільки миколаївці тепер будуть знати болгарську мову, бо це дуже круто і легка мова, от можна ж зрозуміти і якось піймати, бо дуже схоже до нашої української. Так, на перший погляд вона схожа, але має, звичайно, свої відмінності і свою специфіку. Угу. Дякую вам, тепер будемо більше обізнані, знати. Я нагадую, нас вітав Володимир Ганза, кандидат історичних наук, розказав нам, ну, дав нам 5 слів болгарської мови, які варто знати всім туристам, які завітають до тієї землі. І наприкінець хотів би побажати всім приятен день, що в перекладі з болгарської означає приємного дня. Дякую вам і вам теж приятного дня. Дякую.